самі викладачі, вчителі чи методисти розробляли це дійсно ночами. Останній день перед 1 вересня цей розклад там нарешті можна було сказати, що він є там готовий, а подекуди ще до жовтня місяця він ще доопрацьовується. Звичайно, що щодо профтехосвіти, це все укладається з тією реформою освіти, яка зараз іде у профільному міністерстві освіти. І дійсно, ви знаєте, коли було таке правило, або модно було, щоб кожна людина мала вищу освіту. Це є неправильно, весь світ по цій системі вже не працює. І звичайно, що перша ланка це має бути, звичайно, профтехосвіта. Звичайно, що людина має отримувати професію, отримувати диплом молодшого спочатку, там відповідно бакалавра, після того вже приймати рішення, чи йти до вищої школи, отримувати повну вищу освіту, або, власне кажучи, такого хисту немає.